Вознесенівський район, вулиця Незалежної України. Двір заповнений людьми. Саме тут жив боєць 37-го батальйону Леонід Сазонов. Я його бачив кожен день, круглі сутки, постійно з нами, постійно веселий. Як я сказав, свого роду такий воєнний хуліган. Він з війною був на «ти». Портрет Леоніда тримає його друг Данило. Каже, для нього це невимовна втрата. Це мій найкращий друг і мій найкращий брат. І як би цю втрату дуже сильно переживати. Це був найкращий людина на цій землі, просто, якого я знав. Він робив людям тільки добро, робив людям тільки щастя. Попрощатися з Леонідом прийшли друзі, родичі та побратими. З військкомату принесли медалі військового. Їх він отримав за час служби. Це за час перебування. У нього за оборону Маріуполя є медаль і вторая за бойові заслуги. Ця війна, к сожалению, забирає многих, в тому числі і наших земляків-запорожців, які пішли на передову і виконують там бойові задачі. Героя поховали на правобережному цвинтарі. У Леоніда залишилася мама і сестра. Мар'яна Серепій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».